Вже в п'ятницю 2 березня у Дніпрі відбудеться жеребкування 1-2 фіналу Кубка України. Процедуру проведуть Мирон Маркевич та Олег Протасов. Інформує офіційний сайт Федерації футболу України. Саме жеребкування пройде 2 березня у Дніпрі. Після визначення півфінальних пар також буде визначено господаря фінального матчу. Нагадаємо, що одна друга фіналу Кубка України 2017-2018 року пройшли Динамо, Шахтар, Маріуполь та ск Дніпро. Дніпро-1». Останній свій матч точно проведуть вдома, оскільки представляють нижчу лігу. Матчі однієї другої фіналу Кубка України України заплановані на 18 квітня. Фінал на 9 травня. Стало відомо. Скільки коштуватимуть квитки на центральний матч 27-го туру за участю грандів українського футболу? Поєдинок між Шахтарем та Динамо відбудеться в Харкові. Як повідомляє сайт гірників, квитки на українське класику вже можна придбати в касах або через інтернет. Мінімальна ціна на матч становить 40 гривень, максимальна 5 тисяч гривень. Початок матчу в неділю, 15 квітня о 17.00. Детальніше. Детальніше про досягнення українського спорту у сюжеті Ігора Мартиненко, нашого спортивного кореспондента. Доброго ранку! Традиційно у цій порі ми говоримо про спорт. Я Ігор Мартиненко. Вітаю вас. Сьогодні ми будемо говорити про звитяги перемоги українських спортсменів. Почнемо ми з наших молодих боксерів, які провели надзвичайно впевнено, головне. Тріумфально престижний турнір вищої категорії, який відбувся у болгарській Софії в столиці Болгарії. Цей турнір має таку цікаву назву як Странджа, 2018 відповідно до року. І тут в нас одразу три медалі. По перше, в нас два золота та є також одне срібло. Срібло здобув у ваговій категорії до 64 кілограмів наш Іван Данча. Зі Львова також відзначаємо і дві одночасно золоті медалі. По перше, вагова категорія до 52 кілограмів Дмитро Замотаєв з Запоріжжя. Він Здобув золото і ще одне золото для нас вже в більш такій важкій ваговій категорії 81 кг кілограм. Валерій Харламов з Одеси. Відповідно, отож, три медалі дуже впевнено. Тепер наші боксери готуються до наступного турніру, який розпочнеться вже 9 березня. Тобто, дуже дуже скоро. В той же час ми чекаємо оновлення рейтингу WTA, світового тенісного ну, звичайно нашу красуню Еліну. Світоліну, яка дійсно справжній молодець, переможниця вже одразу двох турнірів за два місяці, поточно 2018 року. Після чудового січня в Австралії надзвичайно вона успішно та у сполучених штатах Америки. Добре, виступала тепер черга припала на Дубаї місто в Об'єднаних Арабських Еміратах. Турнір з такою приємною для туристів назвою Дубай Д'юті Фрі теніс чемпіоншип. Отож, ж на цьому турнірі Д'юті Фрі вона змогла здолати всіх своїх а В фіналі здолала, що для нас це подвійно приємно росіянку Дар'ю Касаткіну. з рахунком 6-4 та відповідно 6-0 Відбувався цей турнір на Харді з таким немаленьким призовим фондом у 733 тисячі гривень. Доларів, умовних одиниць, з чим ми і вітаємо нашу Еліну Світоліну і чекаємо на її наступні перемоги, так само, як і в інших видах спорту, а наразі про спорт це все. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого. Та кажу перемагайте!